цілять по мирних кварталах та об'єктах інфраструктури. Окупанти ведуть вогонь по тилах українських позицій. Північний потік не потече. Міжнародна спільнота оголошує нові санкції проти агресора і проросійських псевдореспублік. Як правильно діяти в разі надзвичайної ситуації? Українські рятувальники проводять навчання для населення. Добрий вечір. Це новини на Інтері. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На фронті сьогодні 50 атак з боку проросійських збройних формувань. Двоє українських захисників поранені. Окупанти й далі застосовують артилерійські системи та міномети різних калібрів. Водночас агресор розміщує свої вогневі позиції в межах населених пунктів, щоб спровокувати українських армійців на вогонь у відповідь. На кількох гарячих ділянках передової побував наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Так, після сьогоднішніх обстрілів горить Луганська ТЕС у Щасті. Саме місто від полудня під щільним артилерійським вогнем окупантів. Вони б'ють не тільки по позиціях, а й по населених пунктах. Буквально вчора увечері жителі Врубівки більше години не виходили з підвалів. Вже боюсь всього на світі, вже не знаю, що діяти. Ну, хавалилась я в туаліт, стояла в туаліті, напугалася. Передусім ворог зосередив вогонь на тилах наших оборонців. Палає вся лінія фронту від Маріуполя до станиці Луганської. Ворожа артилерія працює навіть удень. Хаотичним обстрілом уже на Донеччині сьогодні по обіді зустріли на передовій групу журналістів американського каналу CBS. Стволка. Техніка пішла. Хто? Обстріли вже тиждень не припиняються ні вдень, ні вночі. На цих позиціях поблизу окупованого Дебальцево на землі майже не залишилося живого місця. За кілька днів бійці нарахували більше сотні прильотів. Це їхні хвостовики зі 120-х. Це підривник. Спочатку вони працювали чисто по позиціях наших. На наступний день вони перенесли вогонь і працювали в тили і по селу. Були навіть приходи до місцевих жителів. Прямо в їхні городи. Черкащанин Роман на передовій більше року. Учорашню звістку про визнання Російською Федерацією так званих ЛДНР хлопець прийняв доволі спокійно. Каже, це не наближає війни, бо тут, на українському Донбасі, вона триває вже 8 років. У нас тут вже 8 років таке відчуття, що 8 років війна. 8 років вона не припинялася, вона продовжується. Гинуть люди. Буде дуже добре, якщо вони вийдуть на відкриту місцевість. Це нам буде на руку. Хай виїжджають. Наші військові зараз у повній бойовій готовності. І здавати хоча б клаптик української землі ворогові не збираються. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Визнання псевдореспублік означає пряму агресію Росії проти України і дає підстави західним партнерам запровадити нові санкції проти кремлівського керівництва. Верховна Рада ухвалила звернення до світової спільноти у відповідь на рішення Путіна визнати ЛДНР. Крим, Донецьк і Луганськ – це Україна. Росія – агресор. Верховна Рада просить скликати термінове засідання Радбезу ООН, провести консультації з країнами-членами Будапештського меморандуму, а уряди й парламенти інших країн запровадити жорсткі санкції проти Кремля. Включно із замороженням запуску «Північного потоку-2», відключенням Російської Федерації від міжнародної міжбанківської системи передачі інформації та здійснення платежів SWIFT та заборону експорту до Російської Федерації високих технологій, зокрема тих, що стосуються російського військового промислового комплексу та енергетичного сектору. А ще Рада просить інші країни прискорити надання оборонної допомоги. Над цією заявою нардепи працювали від самого ранку, узгоджували кожне речення. Навіть на перерву пішли на 3 години. Усе, аби показати, парламент сьогодні єдиний, як ніколи. Ця держава, яка є нашим сусідом, ви нам не браття. І коли вчора всі ці потвори вопрошають, що ми плохого зробили Україні, то ви вбили українських дітей. Ви вбили десятки українців, цивільних і військових, і горіти вам у пеклі. Я думаю, в цій залі немає жодної людини, впевнений, що немає жодної людини, яка піддасть сумніву територіальну цілісність нашої держави. Донець – це Україна, Луганськ – це Україна, Автономна Республіка Крим – це Україна. Ми маємо казати зараз. Санкції сьогодні, бо завтра
буде дуже запізно. Ми з вами давали присягу. Зараз час виконати цю присягу. Заяву нардепи ухвалюють конституційною більшістю. За 336 рішення прийнято. В опозиції вимагають ще й терміново збільшити фінансування армії на 50 мільярдів. Ймовірно, розглядатимуть документ завтра. А ще на закритій нараді обговорили й інші кроки, на які може піти Верховна Рада. Верховна Рада має негайно скасувати закон про особливий статус, який ми чомусь так делікатно називаємо закон про особливості місцевого самоврядування. Мінських домовленостей нема. Росія ніколи їх виконувати не буде. Маємо розривати дипвідносини з Російською Федерацією. Однозначно треба розривати всі ці Нікарагуа, Венесуела, Сирія. Хто там буде наступний, з усіма треба розривати дипвідносини. Уже за годину з представниками фракцій і груп зустрінеться і президент. Анна Каменєва, Яна Танчак, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Розрив дипломатичних відносин із Росією і запровадження в країні воєнного стану. Про це сьогодні говорив президент Зеленський на зустрічі зі своїм естонським колегою Аларом Карісом. Докладніше розкаже Даніл Снісар. Визнання Росією квазіреспублік ЛДНР і реакція на це порушення міжнародних норм. Це стало головною темою сьогоднішньої зустрічі президентів Естонії та України Володимира Зеленського та Алара Каріса. Україна очікує активних і рішучих дій від західних партнерів, а не лише занепокоєння. Володимир Зеленський говорив про необхідність розширення санкційного пакету, а саме Київ наполягає на повній зупинці другого північного потоку. Крім того, президент не виключає розриву дипломатичних відносин між Україною та Росією. Зараз хочу вам, до речі, сказати, до мене прийшов запит від Міністерства закордонних справ, щоб я розглянув питання розриву дипломатичних відносин між Україною і Російською Федерацією. Буду дивитися і пропрацьовувати це питання. Що ж до вимог ватажків так званих ЛДНР – відкликати українські війська з усієї території Донецької та Луганської областей, їх ігноруватимуть, заявив Зеленський. Україна не визнає і ніколи не визнає самопроголошену владу на окупованих територіях. Водночас говорити про запровадження воєнного стану в Україні зарано. Ми віримо в те, що війни не буде потужною проти України. І не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. Якщо буде, буде запроваджений військовий стан. Президент Естонії Алар Каріс запевнив, Талін беззастережно на боці Києва і вже готує пакет санкцій. Ми єдині з Україною, тож будемо підтримувати вас у будь-який спосіб. Росія має припинити конфронтацію. Естонія засуджує усі дії, спрямовані проти вашої країни. Москва має негайно відкликати свої війська. А ще у стислі терміни Естонія передасть нам протитанкові комплекси «Джавеліни» та мобільний військовий госпіталь. Даніл Снісар, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Чим допоможуть Сполучені Штати? Держдеп заявляє, визнання Москвою ДНР і ЛНР свідчить про її прагнення до війни. Джо Байден запровадив проти псевдореспублік санкції, але чи будуть обмежувальні заходи безпосередньо проти Кремля? Про це розкаже Дмитро Онопченко. Він зараз у Вашингтоні і на зв'язку з нашою студією. Дмитре, вітаю і тобі слово. Колеги, вітаю. Ми зараз в українському посольстві у Вашингтоні. І буквально щойно, буквально перед ефіром, саме тут ми почули заяви вітчизняного міністра закордонних справ. За його словами, як відповідь на останні події, Україна, по-перше, просить ЄС дати чітку обіцянку щодо майбутнього членства України в ЄС. По-друге, просять США запровадити санкції вже зараз, не чекаючи. Ну і третє, Україна просить різко збільшити постачання з Америки оборонних озброєнь. Щодо позиції Держдепу, то це не сприйняття і засудження рішення Росії. Такі дії свідчать про прагнення Москви війни, заявляють у Держдепі, і кажуть, що і надалі шукатимуть дипломатичне вирішення. Ну і саме для цього поки що не скасовують. Заплановано на четвер зустріч Блінкена і Лаврова, хоча є і сумніви щодо її проведення. Ми продовжуємо прагнути дипломатії, доки танки не підуть, підкреслив позицію США високопосадовець Держдепа. Президент Байден підписав вже указ проти визнаних Росією територій. Американцям не дають дозволу на фінансування, на інвестицію, торгівлю із цими територіями, на перепродаж будь-яких товарів, послуг і технологій. Водночас у Держдепі не під запис повідомляють, що не вважають передислокацію російських військ на Донбас новим кроком, оскільки, кажуть,
були там вони вже протягом останніх 8 років. Це рішення, за оцінкою Держдепартаменту, лише забезпечує відкриту присутність російських сил на Донбасі. А отже, і це найважливіший момент, схоже на те, що так, буде додаткова реакція Вашингтона, будуть певні додаткові санкції, але поки що Штати не вважають цей крок приводом задіяти той масштабний пакет санкцій, який готували на випадок вторгнення, про який так багато говорили. Сьогодні близько 9:00 за київським часом відбудеться зустріч держсекретаря Блінкена із українським міністром Кулебою. Ну і за підсумками цієї зустрічі якраз можемо з перших вуст почути певні відповіді від обох чиновників. І підсумую позицію Сполучених Штатів. Америка і далі шукатиме дипломатичне вирішення. Теоретично сказали відкриті навіть до організації зустрічі Байдена з Путіним, якщо вона допоможе зупинити подальшу агресію. Але водночас шансів на проведення цього саміту дедалі менше, оскільки, як сказали в Держдепі, я тут процитую, вони більше не можуть брати на себе зобов'язання щодо проведення зустрічі, умовою для якої було для Росії отриматися від воєнних дій, коли все схоже на те, що вона саме цього і не хоче робити. Ось така ситуація. О 20:00 зможемо повідомити вже більше подробиць. Київ. Дякую тобі, колего. Це був Дмитро Онопченко з Вашингтона. Вторгнення в Україну вже почалося. Про це заявляє британський уряд на чолі з прем'єром Борисом Джонсоном. Сполучене Королівство оголошує нові санкції проти Росії. До наявного чорного списку додають ще 3 соратників Путіна, а також 5 російських банків. І з подробицями з Лондона Світлана Чернецька. 6:00 в британській столиці. На Даунінг-стріт-10 збираються високопосадовці на екстрене засідання Кобра. Такі зустрічі скликають лише у разі надзвичайних ситуацій. Доки прем'єр радиться з міністрами, представник уряду в прямому ефірі називає останні події вторгненням в Україну. Із дій президента Путіна очевидно, що він вибрав конфронтацію, а не діалог. Ми прокидаємося в дуже темні часи, і ми знаємо, що це справжня перевірка, зокрема для Західної Європи, щоб ми згуртувалися, працювали разом, бо ми пам'ятаємо, що стається, коли агресії залишаються непокараними. Нові санкції проти Росії прем'єр оголосив на засіданні парламенту. Обмеженнями покарали 3 російських бізнесменів із близького оточення Путіна – Геннадія Тимченка, братів Бориса, Ігоря Ротенбергів. Вони поповнили список із 180 людей, яким заборонили в'їзд до Великої Британії та заморозили активи після анексії Криму. Санкції запровадили й проти 5 банків, тобто тепер у чорному переліку 53 російські організації. Більше людей та установ лише у санкційних списках проти Сирії та терористичних організацій Аль-Каїди та ІДІЛу. Парламент може не сумніватися, що розміщення цих сил на суверенній території України є поновленим вторгненням у цю країну. І заперечуючи легітимність України як держави і представляючи саме її існування як смертельну загрозу для Росії, Путін створює привід для повномасштабного наступу. Більшість депутатів розкритикували нові санкції, наполягають на жорсткішому підході. Вони закликають відключити Росію від фінансової системи SWIFT, заборонити фунтові транзакції та зупинити потік російських брудних грошей у Сполучене Королівство. Та прем'єр наполягає, що це лише перший пакет обмежень. Жорсткіші засоби впливу притримують, бо чекають подальшої ескалації. Лондон обіцяє й далі підтримувати українців та економіку країни, а також збільшить обсяги передачі летальної оборонної зброї. Саме завдяки допомозі британського уряду наша армія готова відбити наземну атаку. А зараз тривають консультації щодо посилення морських та повітряних сил. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». ЄС запроваджує санкції проти ОРДЛО та осіб, причетних до визнання псевдореспублік. Верховний представник ЄС Жозеп Борель скликав позачергове засідання міністрів закордонних справ, щоб ухвалити рішення. Як саме в Євросоюзі відповіли, розкаже Олена Абрамович. Це неприйнятно і це порушення міжнародного права. Такі фрази звучать у заявах і твітах чи не кожного західного лідера, який відреагував на проголошення Путіним незалежності ОРДЛО та введення туди російських військ. Усі підтримують Україну, усі обіцяють Росії розплату і всі уникають слова «вторгнення». Росія робить те, що завжди хотіла – вирвати ще один шмат України. Ми належним чином відреагуємо на все, що відбувається. Санкції мають бути відповідними.
Принципові моменти щодо санкцій у Брюсселі узгодили ще в понеділок на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Спочатку баченням поділився очільник українського МЗС. Потім міністри, схоже, стежили за засіданням Радбезу в Москві. Вже у вівторок вранці посли Євросоюзу погодили чернетку санкцій. А на обід Борель скликав очільників МЗС. Зустріч провели в Парижі, там саме відбувався і інший міністерський захід. Упевнений, що рішення буде одностайним. І це не означає, що ми ухвалимо вже сьогодні. Це термінові обговорення для негайного реагування. Відреагувати негайно в ЄС змогли не дуже болючими заходами. Це невизнання російських паспортів ОРДЛО, заборона імпорту та експорту з цих територій та інші заходи, аналогічні санкціям щодо окупованого Криму. Очевидно, що наразі це не вторгнення, про яке ми говоримо в останні дні, але це дуже-дуже різке загострення ситуації. Тому мова йде про індивідуальні санкції для відповідальних людей, заборону європейським компаніям працювати на окупованих, анексованих територіях. Так звані тяжкі наслідки чекають на 27 осіб і організацій, яких внесли в санкційні списки. Це військові, політичні, бізнесові, фінансові та пропагандистські структури, пов'язані з останніми діями РФ. Окрім того, санкції вирішили запровадити щодо 351 депутата Російської Думи, які голосували за визнання ОРДЛО. Та 11, які висунули таку пропозицію. А також командирів російської військової місії, яку ввели на Донбас. Жорсткіші заходи приберегли на той випадок, який на Заході погодяться назвати вторгненням. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Стоп-потік. Німеччина зупиняє процес сертифікації газогону «Північний потік-2». Про таке рішення повідомив канцлер країни і дав відповідне доручення Міністерству економіки. Більше про сенсаційну заяву Олафа Шольца та її наслідки. Тетяна Логунова. Ще сьогодні зранку тема «Північного потоку-2» наче й не стояла на порядку денному німецького уряду. Так, запровадити санкції проти газогону закликали, але окремі політики. Ситуація кардинально змінилася опівдні, коли із заявою виступив канцлер країни. Олаф Шольц повідомив, Німеччина зупиняє сертифікацію «Північного потоку-2» на невизначений термін. Я попросив Міністерство економіки відкликати у Федерального мережевого агентства звіт доповідь щодо гарантування енергобезпеки. Це звучить як технічний момент, проте це необхідний крок для того, щоб тепер не могла відбутися сертифікація газогону, а без неї «Північний потік-2» не може бути запущено. Причина визнання Росією так званих ЛНР і ДНР – не робити цього. Шольц вчора ввечері особисто просив Путіна у телефонній розмові. Рішення російського президента – це серйозне порушення норм міжнародного права. Він переступив не тільки мінські домовленості, які сам підписав, а ще й основні принципи, закріплені у статуті ООН про мирне співіснування народів. Як довго триватиме сертифікаційна пауза, наразі сказати складно. Це можуть бути місяці або роки. Не виключено навіть, що повністю добудований газогін не запрацює ніколи. Адже у своїй сьогоднішній промові Шольц дав зрозуміти, віднині Німеччина ще активніше шукатиме альтернативних шляхів енергозабезпечення. Подібні настрої панують і в інших країнах ЄС про необхідність подолати залежність від російського газу. Кілька днів тому у Мюнхені говорила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Поради для громадян на випадок екстреної ситуації підготувала ДСНС. Насамперед, необхідно з'ясувати, де розташовані найближчі укриття, перевірити стан підвального приміщення і наявність аварійного виходу, подбати про запаси води, продуктів, медикаментів, пального, ліхтарів і засобів пожежогасіння, зібрати найнеобхідніші речі і документи та переконатися у справності транспортного засобу в разі евакуації, а також подбати про обігрів житла, якщо раптом вимкнуть світло і опалення. По всій країні активно готуються до можливих загроз і надзвичайних ситуацій. Як правильно діяти, українців навчають рятувальники. На вишколах із цивільного захисту побували мої колеги з Івано-Франківська. Увага! Проводиться технічна перевірка системи оповіщення. Чергові обласного пункту управління цивільного захисту перевіряють систему оповіщення, зв'язуються зі своїми колегами в районах і містах. І так по кілька разів щодня, аби у разі загрози якнайшвидше попередити населення. Інформацію отримують зі столиці.
Отримуємо по даній апаратурі сигнал і після цього доповідаємо керівництву управління області, а також приймаємо рішення по повідомленню району і населення по даному сигналу. І хоча цій апаратурі майже 40 років, фахівці запевняють, працює вона бездоганно. Техніку постійно модернізовують, а головне, вона функціонуватиме, навіть якщо зникне інтернет і зв'язок. Не відключиться. І вона вона всі сигнали, всі оповіщення вона зробить при будь-якій ситуації. Щоб сповістити населення, в області обладнані 30 сирен та гучномовців. Найбільше їх – Івано-Франківську. У разі небезпеки спочатку пролунає сирена, а далі – інформація. Громадяни, повітряна тривога, повітряна тривога, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Щоб люди точно знали, як діяти в разі надзвичайної ситуації, рятувальники в центрі Івано-Франківська організували навчання. Станіслав демонструє, як зібрати тривожну валізку. Це ось мій особистий рюкзак, яким чином я його укомплектував. От кожна людина повинна сама усвідомити, що їй потрібно. Звичайні індивідуальні засоби особистої гігієни, індивідуальна аптечка. Мінімальний запас їжі не можна брати в будь-якому випадку будь-яких речей, які якось зв'язані із військом. Навчали також, як надавати першу домедичну допомогу та поводитися із вибухонебезпечними предметами. Нам була цікава розповідь, і ми зрозуміли, що це дуже сильно опасно. Такі навчання надзвичайники провели по всій області, щоб навчити якомога більше людей, як діяти та не панікувати під час надзвичайної ситуації. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Житло правоохоронцям. Сьогодні підписали перші договори про надання квартир у лізинг працівникам поліції, ДСНС і ДБР. Держава повністю бере на себе відсоткове навантаження по кредиту. Уже протягом цього тижня видадуть 10 таких квартир, а до кінця року їх значно побільшає. Сьогодні ми спільно з Міністерством внутрішніх справ України відновлюємо програму фінансового лізингу для працівників Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. І наша мета в цьому році забезпечити не менше 3 тисячі поліцейських працівників ДСНС квартирами в лізингах. Сьогодні це особливо важливо на тлі тієї загрози, яку ми маємо від країни-агресора Російської Федерації. Весільний марафон стартував по всій країні. Причина тому – сьогоднішня унікальна дзеркальна дата – 22.02.2022. Тож створити сім'ї саме цього дня вирішили сотні пар. У Черкаському палаці одружень нині щільний графік роботи. Із молодятами поспілкувалися наші журналісти. Така юрба гостей у Черкаському Радці від 9-ї ранку. Для кожної пари молодят час суворо обмежений, адже за 15 хвилин уже чекають наступну. Тож нехай поцілунок поєднає ваші душі, а ми оплесками підтримаємо. Анастасія і Григорій сьогодні одружились одним із перших. І хоча дату справді вибирали особливу рецепт щасливого подружнього життя, переконані в іншому. Кохання. Кохання. Тільки кохання. Просто сподобалась дата і вирішили вибрати саме цю. Лише в міському радці сьогодні планують розписати майже 40 пар. А це удвічі більше, ніж зазвичай. Деякі записувалися саме на цей день ще за 3 місяці до весілля. Сподіваємося, що для всіх це буде визначна дата, і що вона запам'ятається, їм назавжди викарбується в їх пам'яті молодят. Ну і нас, зокрема, також. Нам дуже приємно бути причетними до події, до такої події. Саме дуже радимо, що цей день є робочим днем, і ми можемо зробити щасливими так багато молодят. Молодята зізнаються, особливого значення магії чисел не надають. Лише хотіли, щоб день весілля запам'ятався. Все в інстаграмі було. Ми побачили, що вже типу 30 пар зареєстровано. Ми такі, а давай. Ну ми так вирішили. От. Ну я думаю, важко і так зробити. Важко зробити. Якщо мені нагадають. Скільки загалом одружилося пар у Радці, зможуть сказати лише за добу. Адже окрім запланованих церемоній, тут чекають ще й на тих, хто наважиться скористатися послугою «Шлюб за добу».
Даяна Левченко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра.